Цього дня у 1819 році на Чернігівщині народився український письменник, мовознавець та перекладач Пантелеймон Куліш. Передусім він відомий як автор першого українського історичного роману «Чорна рада», який писав протягом 14 років. В центрі сюжету, в основі якого реальні історичні факти, боротьба за гетьманство після правління Богдана Хмельницького. За участю політичній організації «Кирило-Мефодіївське братство» Куліша заарештували і відправили в заслання. Після повернення він продовжив літературну діяльність. Разом з науковцем Іваном Полюєм та письменником Іваном Нечуєм Левицьким здійснив перший повний український переклад Біблії, а також самостійно переклав 13 п'єс Шекспіра, твори Байрона, Шиллера, Гете та багатьох інших відомих літераторів. Та головна праця Куліша – перша українська фонетична абетка, або як її ще називають – кулішка, яка стала основою сучасного українського правопису. Американській акторці Шарліз Терон сьогодні 48. Кар'єра уродженки Південно-Африканської республіки розпочалась з перемоги в конкурсі краси. Тоді Терон було 16 років. А от світова популярність прийшла до неї наприкінці 90-х, після виходу фільму «Адвокат д'явола», в якому акторка зіграла разом з Аль Пачино та Кіану Рівзом. В 28 років Терон отримала «Оскар» і «Золотий глобус» за неповторну акторську гру у фільмі «Монстр». Заради ролі серійної вбивці одній з найпривабливіших зірок Голлівуду довелося набрати зайву вагу, носити вставну щелепу та потворний грим. Терон демонструє свій талант у різних ролях і грає як спокусливих красунь, так і потвор. Акторка одна з перших підтримала Україну в боротьбі з російським тероризмом і поділилася соціальним роликом про першу допомогу під час поранень. Її друзі спеціально зняли цей ролик для українців, аби допомогти врятувати більше життів. Рівно рік тому до Києва приїхала оскароносна американська актриса Джессіка Честейн. З Варшави до української столиці зірка фільмів «Небезпечна гра Слоун» і «Марсіянин» прибула потягом, аби особисто підтримати нашу країну у боротьбі з російськими окупантами. За час свого перебування в Україні Честейн відвідала дитячу лікарню «Охматдит», художню виставку, присвячену наслідкам російської окупації, побувала в зруйнованому ворожою армією Ірпені, навідалася до однієї з ірпінських сімей, де зіркову гостю пригостили обідом, а також зустрілася з президентом Володимиром Зеленським. «Я почувалася ніби у відеогрі, тому що це дуже страшно», – сказала Джессіка Честейн вже після повернення додому. А яким буде 7 серпня 2023 року, залежить від кожного з нас.